Законопроєкт має на меті так званий перезапуск Бюро економічних розслідувань. Я нагадаю, що Бюро економічних розслідувань – це відносно молодий правоохоронний орган, створений буквально кілька років тому. Але, на жаль, цей правоохоронний орган не зміг виконати тих завдань, які на них був покладений, а саме ефективне розслідування економічних злочинів та зниження тиску на легітимний бізнес. І в свою чергу він навпаки став засобом вимагання грошей з бізнесу, так званого кришування, тобто покривання різних економічних злочинів, таких як контрабанда на митниці. І виникла потреба змінити керівництво цього органу і повністю перезапустити його роботу. Ризиком цього законопроєкту є те, що, звісно, зміна керівництва та персоналу не є одномоментною. Це тривалий процес. Він триватиме близько півтора року. І, власне, конкурсні комісії, які будуть відбирати, достатньо, скажімо, трудоємкі. Тобто, на конкурсну комісію директора складається з 6 осіб, конкурсна комісія для персоналу складається з 12 осіб. І, власне, багато чого буде залежати від якості людей в цих комісіях і їхньої роботи. Тобто, якщо вони будуть належно виконувати свою роботу, то, звісно, буде хороший результат. Якщо вони не належно будуть виконувати роботу, то, можливо, пропустять якихось недоброчесних осіб далі працювати в БЕБ. Окрім того, звісно, завжди залишається ризик судових оскаржень. Це ми бачили вже на прикладах атестації в поліцію та в прокуратуру, коли, власне, атестація проходила належним чином, але потім через зручні ручні суди недоброчесні люди повертали собі посади. Цей закон створює можливість належного розслідування економічних злочинів, тобто вже зараз оцінюється, що Україна втрачає близько 100 мільярдів на рік лише від корупції на митниці, від неналежної сплати податків. І ми сподіваємося, що належне розслідування цих злочинів, по-перше, поверне гроші в державний бюджет, а по-друге, матиме превентивну функцію. Тобто, якщо недоброчесні бізнесмени знають, що є ризик, що їх буде покарано за свої дії, то вчинятися такі дії не будуть. Звісно, нові законопроєкти потрібні, нові ініціативи, тому що ми зараз говоримо лише про зміну людей в бюро, тобто зміну керівництва і зміну персоналу. Але потрібні зміни в кримінальний процесуальний кодекс, який забезпечить, по-перше, відповідну процедурну роботу бюро, а по-друге, створять умови для того, щоб доброчесний бізнес неможливо було переслідувати з боку правоохоронних органів. Я думаю, що що такі проєкти корисними, оскільки розмова про реформи йде суто серед фахових спеціалістів, серед експертів, і в широкої громадськості немає достатньо знань про те, що відбувається, і потрібно пояснювати конкретні моменти і потрібність тих чи інших законопроєктів.